Щодня до цього торговельно-розважального центру за покупками та розвагами приходить близько 8 тисяч людей. Керівництво закладу показує, в них є все, аби відвідувачі почувалися безпечно. Аварійні виходи, димовтягувач, протипожежні перегородки, які відсікають сектор, де сталося займання, і сигналізація. Всередині приміщення кожен орендатор дотримується норм пожежної безпеки. Все, що ви бачите не всередині, і всі системи будівлі, це, звісно, забезпечуємо ми. Забезпечуємо, обслуговуємо та контролюємо. Особлива увага кінотеатрам. Журналістів переконують, тут для попередження пожеж використовують спеціальні будівельні матеріали, димовловлювачі, вогнестійке облицювання стін, декілька спеціальних виходів. Кажуть, залишитись закритими всередині кінозалу тут просто неможливо. Ось ці двері – антипаніка, тобто я можу навіть спиною просто на неї тиснути. І зворотньої сторони, чому і зветься антипаніка. Якщо назад ви кудись побігли, захотілося назад повернутися, речі забули або сумку та подумали, що документи важливіші, ніж ваше життя, назад ви не потрапите, ви дістанетесь тільки на вулицю. Та, як виявилось, все це не гарантує уникнення проблем у разі надзвичайної ситуації. Денис сьогодні привів до кінотеатру дітей. Вони у залі, а чоловік чекає на закінчення сеансу. Питаємо, що буде робити, якщо в центрі станеться пожежа. Я навіть не знаю, так відразу не можу сказати. Забираю дітвору і на вихід з приміщення. Та де шукати аварійний вихід, якщо звичайний під час пожежі виявиться заблокованим, Денис не знає. Як стало зрозуміло, схеми евакуації та спеціальні вказівники зазвичай залишаються без уваги більшості відвідувачів. Ніколи не звертав на них уваги. Була, не була. У таких випадках першими рятувати відвідувачів мають співробітники ТРЦ. Для цього їх спеціально інструктують. Повідомляють, як користуватися вогнегасниками, які види вогнегасників і у випадку пожежі, як діяти. Але обізнаними виявилися не всі. Які дії? Бігти на сходи, виходити одразу, а що ще? Рятувати себе, тільки ескалатор спадає на думку. Але є ще донизу запасний вихід. Ну, це те, про що ми знаємо. Підвищену увагу до розважальних центрів спровокувала нещодавня трагедія в місті Кемерово в Росії. Ця перевірка була попередньою за ініціативою самого ж торговельно-розважального центру. Але вже з понеділка співробітники управління надзвичайних ситуацій офіційно перевірять в місті усі заклади з масовим перебуванням людей. Є розпорядження Кабінету міністрів. Є розпорядження Кабінету міністрів, є доручення нашої держслужби відносно проведення перевірок об'єктів із масовим перебуванням людей, шкіл, дитячих садків, лікарень із нічним перебуванням людей та інших. На сьогоднішній день ми вже склали відповідний план-графік, внесли зміни до тих, що в нас були, і з понеділка починаємо перевірки. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.